До Римо-католицького костелу освячувати Великодній кошик йде тернополянка Ванда Воронкова. Жінка показує, що освячуватиме напередодні Великодня. Паска перша, Боже тіло, чосник, хрін, яйце, шинка, масло, сир. Великдень, Господь воскресне, і щоб наша Україна воскресла, і щоб ми щасливі були, і щоб ще більше кошики ми мали. Також на першу службу, під час якої освячуватимуть Великодні кошики, йде Надія Безденецька. Ми з дитинства не мали того всього. Нас в школі перевіряли руки, чи ми їли пасенки, чи ці крашеночки, чи ні. А комуняки їли все в той час. А ми жили бідно, соломою палили. Я 46-го року, уявіть собі. Таке в нас дуже. Тому що зараз для нас це рай. На самому першому місці. У костелі Великодні кошики освячує вікарій Римо-католицької парафії Божого Милосердя в Тернополі отець Назарій Зузак. Каже, люди приходять від 9-ї години. Кожних 45 хвилин вірні приходять з кошиками, з великодніми стравами, і ми їх освячуємо. Але це абсолютно не центральний обряд. Він теж важливий, але він не центральний. Буде ввечері о 19-й годині, коли буде читатися довга велика літургія слова, де буде описуватися історія спасіння, як пророки заповідали прихід Спасителя. Ну і в кінці теж будемо вшановувати Господа святою месою і прославляти Христа Воскреслого пасхальним великоднім посланням, ну і всю розбудованою літургією, яка буде тривати там близько 2 годин. Ці коротенькі богослужіння, вони є лише для освячення їжі, яку завтра вірні будуть споживати вже в пасхальний сніданок. За словами Назарія Зузака, зараз Римо-католицький костел в Тернополі відвідують близько 400 людей. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.